Компроміс, який не всім сподобається. У Лос-Анджелесі оголосили володарів Оскарів, і вибір кіноакадеміків не збігається ні з прогнозами кінокритиків, ні зі ставками букмекерів. Чому так сталося і що саме стало повною несподіванкою навіть для переможців? Дмитро Онопченко про підсумки цьогорічної кінопремії. Кілька років поспіль про вибір кіноакадеміків казали, Оскар став надто передбачуваним, а отже і нецікавим. Із цим можна сперечатися, але організатори найпрестижнішої кінопремії світу критику почули, і нинішня церемонія – це мікс несподіванок і цілком очікуваних перемог. Бред Піт, незважаючи на всю свою зовнішню моложавість, вже далеко не хлопчик, йому 56. І зараз час отримати свій перший акторський Оскар. Він і без того надто вже затримався. У тому, що він переможе, навіть сумнівів не було. Отримавши статуетку, Піт зірвав оплески прозорим натяком на обставини імпічменту. А вийшовши до преси, трохи сумно зізнався, взявши цей рубіж, тепер на екранах з'явиться не скоро. Візьме паузу. Я відчуваю відповідальність перед акторською спільнотою. Більш ніж про що-небудь інше, більш ніж бажання піти на друге переможне коло. І тому я у роздумах, гадаю, цей час зникнути ненадовго і повернутися до реального життя. Краща актриса теж абсолютно очікувано, Рене Зельвегер. Її фільм навряд чи збере касу в Україні, а ось для Америки історія Джуді Гарленд, знаменитості, що є уособленням славних днів Голлівуду, якраз те, за що не можна не дати Оскара. Я поки не думала, як Оскар мене змінить. Може, згодом зможу сказати. Трошки звикну до цієї думки. Що для мене найважливіше, так це коли речі, важливі для мене самої, знаходять відгук в інших. Хоакіну Фініксу теж заздалегідь було зрозуміло, що варто готувати переможну промову. Навіть суперники по номінації, а це і Бандерас, і Ді Капріо, згодні. Те, що одну з найпрестижніших статуеток Оскара за найкращу чоловічу роль отримав саме Джокер, і заслужено, і справедливо. Але до цих очікуваних багатьма і цілком передбачуваних моментів додався якраз і момент неочікуваності, рішення, щодо яких у соцмережах сьогодні будуть сперечатися до хрипоти. Чому у ірландця Мартіна Скорцезе було чи не найбільше номінацій, а премії жодної? Чому у Джокера тільки дві статуетки, хоча прогнози були переможні, і у кінотеатрах фільм зібрав більше мільярда доларів? Кінофанати вже розділилися і на два табори, почувши, що разом із ще трьома статуетками Оскара за кращий фільм. І це вперше в історії, коли у цій номінації перемагає стрічка іноземною мовою, отримали корейці, автори фільму «Паразит». Багато хто тепер сумуватиме і за обділеним нагородами 1917-м, і шкодуватимуть, що цей приз не отримав Тарантіно за одного разу в Голлівуді. І що робити з прогнозами букмекерів, які до цього не часто помилялися? Робити прогнози – справа невдячна, адже «Оскар» змінюється і кіноакадемія змінюється. Останнім часом запросили багато новачків для того, щоб ця нова кров розбавила стару кіноеліту. Ну а з іншого боку є проблема. Рейтинги телевізійної трансляції рік від року падають. І саме тому тих, хто голосує, переконливо просять керуватися не тільки власним смаком, але і інтересами глядача. Тобто підтримувати ті фільми, які самі люди хотіли би бачити переможцями. Але останнім часом є парадокс, є проблема. Касові збори, як тут в Америці кажуть, кешбокс і справжнє мистецтво – це завжди різні речі. І тому сьогоднішній вибір – вимушений компроміс між бажанням поєднувати непоєднуване, нагороджувати фільми, які ніколи не будуть касовими, і водночас не втратити головне – глядачів. А для цього відзначати фільми і акторів, яким самі люди із задоволенням присудили б Оскара. З Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».